Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз і сьогодні розкажу вам про таке. Поразка від Шахтаря. Верес у скандальному матчі програв чемпіонам України. Тому ми відштовхувалися від свого потенціалу. 3 із 3. Чоловіча баскетбольна команда «Рівне» перемогла у 3 матчах поспіль. Я дуже задоволений нашою грою, нашою енергією. Ми сьогодні були молодцями. Можуть не потрапити в плей-офф. Рівненський «Кардинал» поступився вдома київському «Скаяб Футзал». На що награли, то і заслужили, то і маємо. 3 кандидати, 1 крісло, а ще конфлікт та звинувачення. Відбулася позачергова конференція Рівненської обласної асоціації футболу. Серед головного – питання, хто керуватиме футболом Рівненщини у найближчі роки. Серед кандидатів – Олег Кучер, Ярослав Коломис та В'ячеслав Шевчук. На Волині також відбулося. Не допустили. Також відбувається тут. Тому я хочу, не бійтеся, зараз потрібні зміни. Дякую вам. В'ячеслав Шевчук прийшов на позачергову конференцію РОАФ, аби поборотися за посаду голови. Так відреагував на те, що його не допустили до участі у виборах. У РОАФ пояснили, кандидатура Шевчука була подана з порушеннями статуту. Його подала Острозька міська федерація кандидатом на голову. Але серед обраних делегатів на позачерговій конференції він був відсутній. Всі колективні члени постійні асоційовані надали свої витяги про обрання делегатів, де був відсутній Шевчук. Міська Острозька федерація 5 грудня, 6-го привезла інший протокол засідання, де вже вони пробували замінити одного з делегатів на Шевчука. Тобто Шевчук був серед кандидатів, але не був у списку делегатів. Це, за словами представників асоціації, порушує пункт 1 статті 27 статуту РОАФ. Порушення було грубе порушення статуту нашого, що головою може бути обрана та людина, яка є делегатом нашої конференції. Окрім Шевчука, на посаду голови Рівненської обласної асоціації футболу претендував Ярослав Коломис, очільник футболу Рівненського району, та Олег Кучер, виконавчий директор РОАФ. Саме між ними розгорнулася основна боротьба. Протягом всієї конференції активно виступав Ярослав Коломис. Зокрема, звертав увагу на те, що обласна асоціація не побудувала штучний футбольний майданчик за стадіоном «Авангард», на який начебто виділили кошти. За період на посаді виконавчого директора кошти, як зазначав, я хотів це В'ячеславу Анатольовичу сказати, бо він багато знає, да? Кошти на будівництво штучного поля повнометражного на рахунок обласної асоціації в еквіваленті гривневому чи євро 300 тисяч, чи 300 тисяч доларів не надходило, їх немає. Це все можна перевірити в звітах ревізійної комісії. Справа дійшла до програм кандидатів. Першим пішов виступати Ярослав Коломис. Він хотів, аби питання виборів нового голови РОАФ перенесли на наступний рік. Також поділився думками щодо футбольного господарства області. Сьогодні Рівненська область не має взагалі напрямку роботи, немає прозорості, немає лідера. Це моя особиста думка. А потім і взагалі зняв власну кандидатуру з виборів. Я не борюсь за посаду, ще раз тут. І ваше далі продовжувати конференцію, все нормально, футбол повинен розвиватися, але в правовому полі і з порядними людьми. Отже, я дійсно знімаю свою кандидатуру на підтримку попереднього кандидата і моє право не приймати участь у виборах і підтримати Шевчука. Опісля Ярослав Коломис покинув конференцію. До фінішу дійшов лише один претендент – Олег Кучер. У передвиборчій програмі говорив про потребу у повноформатному штучному полі, яке належатиме РОАФ, покращення обласних футбольних змагань, а також акцентував на розвитку дитячо-юнацького та жіночого футболу. Зазначив, що намагатиметься уникати конфліктів. Повинні ми якось об'єднуватись і працювати цілеспрямовано на розвиток футболу в області, а не в одному районі. Кандидатуру Олега Кучера підтримали 26 делегатів із 33. Таким чином ми можемо привітати новообраного голову з обранням на цю посаду. Керуватиме обласним футболом Олег Кучер найближчих 5 років. На цій посаді він змінив Олексія Хахльова, який написав заяву на звільнення за власним бажанням. Зараз вже можна і поїсти, і поспати нормально. Ярослав Дмитрович себе так завжди веде, це не секрет. Да, йому всі не так себе ведуть, не так проводяться, ну так що
Вячеслав Анатолійович, ну, я розумію, що, але ж, ну, треба читати статут. Віце-президент Асоціації жіночого футболу України каже, вибори на Рівненщині його не здивували. Майже скрізь футбольна громадськість обговорює нагальні питання, ті, що стосуються організації своєї діяльності. Тому Рівненська конференція нічим не відрізнялася. Також на позачерговій конференції були обрані заступники нового голови РОАФ, а також сформований новий виконавчий та затверджені інші комітети асоціації. Спершу щодо нашого матеріалу. Ми перепрошуємо за помилку, адже приписали Ярославу Коломису те, що він вимагав звіту за кошти, які начебто були виділені на будівництво штучного поля за «Авангардом». Насправді цю вимогу озвучив інший делегат. Ярослав Дмитрович про це не говорив, тому приносимо в наші вибачення. У матеріалі цей момент ми поправили. Тепер щодо самої позачергової конференції. Як бачимо, пристрасті вирували через край. Більше того, В'ячеслав Шевчук та спортивний юрист, який прийшов разом із ним, повідомили, що спробують оскаржити недопуск до виборів одного із кандидатів. Цю заяву було зроблено відразу після того, як Шевчук покинув залу для конференції. Ми до цієї конференції спілкувалися з юристом ЗУАФ. Він також сказав, так, дуже багато порушень зі всіх сторін. Також і з моєї, і з Кучера сторони, і з Коломиса також якісь були порушення. Тому ми запропонували, щоб перенести цю конференцію, щоб нормально, щоб в рівних відносинах. Знаєте, сьогодні відбувається футбол в одні ворота. В мене нема воріт, тільки вони атакують. В'ячеслава Шевчука усунули, не допустили, точніше, до даного виборчого процесу з технічних підстав, нібито було порушено строк подання його кандидатури, а точніше, навіть не кандидатури, як президент на посаду голови цієї асоціації, а як делегата, який буде брати участь в виборчих на цій конференції і мати право голосувати. Нібито там було порушення на 2 дні. Пізніше подали його як делегата. Я вважаю, що права мого клієнта були порушені, і ми будемо розглядати зараз питання щодо оскарження рішення цієї конференції в окремих питаннях і в цілому. Спортивний юрист Ілля Скоропашкін може бути знайомий рівненським вболівальникам. Саме він коментував інформацію для сайту «Український футбол» про процес банкрутства Вереса. Зокрема, висловлював припущення, що через це народна команда може не отримати атестат на участь в УПЛ наступного сезону. Це якщо вдасться втриматися в еліті, звісно. Верес зіграв останній поєдинок у цьому році. Народна команда у Львові помірялася силами із чемпіонами України та учасником Ліги чемпіонів – Донецьким Шахтарем. Як і в першому матчі, коли команди зіграли в нічию 1-1, не обійшлося без суддівського скандалу. На Львів-арені рівненський Верес зіграв останній поєдинок у цьому році. Команда Сергія Лавриненка зійшлася у двобої із Донецьким Шахтарем. Уже на 14-й хвилині гірники вийшли уперед. Зубков віддав тонку передачу на Дмитра Криськіва. Той, прострілюючи, влучив у ногу Жуліо Сезару. Євген Паст був безсилий після цього удару. 0-1. Більше голів у першому таймі забито не було. На старті другої половини на авансцену вийшла головний рефері Катерина Монзуль та арбітр ВАР Віталій Романов. У цьому епізоді вони вгледіли руку у Євгена Шевченка і призначили пенальті. Це реально смішно, там навіть м'яч і близько в руку не попав, і руки і близько, не то що руки і близько не було, і ну, навіть не подивитися ВАР, це, не знаю. Ну, хай це буде все на їхній совісті. Як є, так і є вже. Вже нічого не зміниш. Катерина Монзуль не пішла передивлятися ВАР. Ймовірно, Віталій Романов підказав, що пенальті точно було. Уже після гри Верес офіційно звернувся до комітету арбітрів УАФ. Просять надати стенограму розмови Монзуль та Романова. Не забарився із рішенням і сам комітет арбітрів УАФ. Він тимчасово відсторонив арбітрів від роботи. Правда, на який час – не вказано, тим більше, що УПЛ офіційно пішла на канікули. Призначене пенальті Зубков не реалізував. Добивання від Данила Сікана не зарахували через те, що гравець зарано вбіг у штрафний майданчик. Втім, другий гол гравці Шахтаря таки забили. Олександр Зубков красивим обвідним ударом встановив остаточний рахунок матчу 2-0. Могли гірники вигравати із більшим рахунком, але забити ще раз
не вдалося. Хотіли спасти гру і великими силами розкривалися, пресингували, але з перших хвилин ми цього робити не можемо по той причині, що, по-перше, у нас немає такої якісної скам'яки запасних, як кажуть, щоб ми вийшли і посилили гру. Тому ми відштовхувалися від свого потенціалу і перший тайм, якщо десь більш терпіли, то в другому вже розкрились і грали вже на зустрічний курс. На 86-й хвилині вперше у кар'єрі на рівні УПЛ зіграв гравець молодіжки Вереса Ростислав Баран. Він змінив Валерія Кучерова. Поразка від Шахтаря стала 8-ю у 16 матчах. Також рівняни 6 разів зіграли в нічию і двічі перемогли. Така статистика розташувала рівнян на передостанньому місці із 12 очками. До 10 січня у Вереса відпустка, опісля народна команда збереться у Рівному. Тут працюватимуть протягом 10 днів, а 20 січня вирушать до Туреччини, де продовжать підготовку до весняної частини чемпіонату. Клуб уже дав зрозуміти, що варто чекати на доволі високу активність на трансферному ринку. Відразу після гри із Шахтарем Верес та нападник Максим Марусич розірвали контракт за згодою сторін. Гравець виступав за червоно-чорних півроку від липня 2023-го. За цей час у футболці Вереса 30-річний Марусич зіграв 14 матчів і відзначився 2 результативними передачами. Є ймовірність, що Максим не єдиний гравець, який покине рівнян взимку. Відомо, що президент клубу Іван Надіїн не задоволений літніми трансферами команди. Зокрема, уже ходять чутки, що Верес близький до підписання одного із своїх колишніх футболістів. Хто це буде, наразі можна тільки здогадуватися, але без команди наразі, до прикладу, нападник Михайло Сергійчук та захисники Ігор Солдат і Дмитро Німчанінов. Також є інформація від Sport.ua, що Верес цікавиться 22-річним захисником першолігової команди «Хуст» Ігорем Тихненком. Дали бій, але поступилися. Молодіжка рівненського Вереса також на виїзді зіграла із однолітками з Шахтаря. У склад повернувся Дмитро Годі, який після невдалого трансферу в Карпати лише тренувався, але не грав. Гірники зуміли забити лише під кінець першого тайму, але відразу двічі. Спершу відзначився Олександр Ющенко, а через 3 хвилини Шахтар заробив пенальті, яке реалізував Віктор Цуканов. По перерві господарі у ворота Вереса забили й третій м'яч. Подачу з кута поля замкнув Олександр Башмарін на 61-й хвилині. Лише після 3 пропущених рівняни забили теж. Команда Олега Шандрука заробила пенальті, яке холоднокровно паненкою реалізував Дмитро Годя. Він же ж забив ще раз і теж із позначки на 91-й хвилині. Залишалося ще 4 хвилини, аби зрівняти, але Вересу це зробити не вдалося. Друга у сезоні поразка від молодіжки Шахтаря. Нагадаю, у матчі першого кола рівняни програли 0-3. Ми з перших секунд нав'язали боротьбу супернику, але 2 прикрі помилки перед перервою, рахунок став 0-2. Маємо, що маємо. Пропущені голи – це завжди втрата концентрації. Щодо Дмитра Годі, я продовжую це говорити. Він хороший гравець. Сьогодні він був максимально мотивованим і продемонстрував справді хорошу гру. Молодіжка рівненського Вереса на зимову паузу йде на 11-му місці. В колективу за 17 матчів 4 перемоги, 7 поразок та 6 матчів зіграно в нічию. Також гравець рівнян Дмитро Годя у списку кращих бомбардирів. Юнак забив 7 голів у 12 матчах, з них 5 із пенальті. Знай наших! Рівнянин Михайло Романчук – бронзовий призер чемпіонату Європи з плавання на короткій воді. Це його 2 медаль цього сезону. До бронзи на дистанції 1500 метрів титулований українець додав нагороду такого ж гатунку на 800 метрівці вільним стилем. В останньому на Євро-2023 запливі для нашої збірної українець показав час 7 хвилин 31,20 секунди і посів 3-ю позицію у фінальному запливі. Ця нагорода стала 2-ю для Михайла та збірної України на цьому чемпіонаті Європи. Вітаємо! Все було добре, але не до кінця. Рівненська футзальна команда «Кардинал» на домашньому майданчику зіграла черговий матч української екстраліги. У гості до хлопців Олександра Бондара приїхали столичні футзалісти із команди «Скайап Футзал».
Уже на першій хвилині матчу кардинал пропустив. З дальнім ударом від Юрія Щериці не впорався Ілья Бакінський. Роман Горпинич за кілька хвилин міг зрівнювати, але не влучив по воротам. За три хвилини до кінця тайму кияни сфолили в шосте, а це дабл-пенальті. Його спокійно реалізував капітан Михайло Волянюк. За рахунку 1-1 команди пішли відпочивати. У другій половині уже кардинал вийшов уперед. Голом відзначився Олександр Басич після розіграшу із кута майданчику. За дві хвилини до кінця рівняни були попереду, а далі трапилося щось незрозуміле. Знову дальнім ударом забив Юрій Щериця. Кияни продовжили грати із п'ятим польовим і зуміли забити ще три м'ячі. Відтак підсумкових 2-5 у домашньому матчі із столичним Skyup Futsal. Важко говорити після такої гри, щось на що награли, то й заслужили, то й маємо. Не йде нам гра в цьому сезоні в рідних стінах. Не знаю, можливо, з хлопцями психологічно вони якось переживають, чи що, якийсь психологічний бар'єр. Одна перемога з знайти вдома – це надто мало. Ті очки, які ми мали брати вдома, ми їх не беремо. На виїзді десь там час від часу чіпляємося за результат. Тому важко буде, якщо ми вдома не можемо здолати команди, скажу так, нашого рівня, важко буде навіть потрапити у плей-офф. Кардинал через часті перенесення матчів зіграв лише 8 ігор. 3 перемоги, нічия та 4 поразки. Наразі рівняни на 8-му місці і мають 10 очок. Про часті перенесення матчів говорив і головний тренер Олександр Бондар. Тільки ніби думали, що знову вже у нас до кінця року будуть ігри. Перенесена гра з «Соколом». Сьогодні зіграли ігру, на наступному тижні збірна грає, знову матч перенесений, знову 2 неділі не граємо, виїзд він йти. Цей ритм явно нам не на руку. Не все так погано. Рівненська волейбольна команда «Регіна Мегу» зіграла чергові матчі жіночої суперліги. Вперше у сезоні рівнянки зіграли 3 поєдинки поспіль, 2 календарні гри і 1 перенесену. Скільки перемог вдалося отримати? Четвертий тур жіночої суперліги гравчині Регіни Мегу розпочинали поєдинком проти команди «Прометей». Суперниці не те, що матчу жодного не програли, а й не зазнали ще жодної поразки бодай в одній партії. Відтак дніпрянки безальтернативно наверху турнірної таблиці. Щодо рівнянок, то перед грою із «Прометеєм» у них була всього 1 перемога на 6 поєдинків. Ми розуміємо, звичайно, що суперник на сьогодні сильна команда і нам буде тяжко грати, але це для нас неабиякий досвід і ми будемо намагатися показувати гарну гру і боротися. Рівнянки вдало розпочинали кожен із сетів, але нарощувати перевагу не вдавалося. Дніпрянки спокійно зрівнювали, а потім йшли у відрив. У підсумку поразки у 3 сетах – 25-17 та двічі по 25-15. Напевно, і хвилювання, але і команда «Прометея» досвідченіша, ніж наша. Наступного дня рівнянки зіграли проти команди із Вінниці – «Добродій Медуніверситет». У першому та другому сетах суперниці зуміли наприкінці дотиснути рівнянок 25-19 та 25-13. Втім, команда Антоніни Жук так просто здаватися не бажала. Рівнянки доклали надзусиль у третьому сеті. Зокрема, при рахунку 24-20 змогли наздогнати суперниць. Втім, у грі на більше-менше припустилися 2 помилок і у підсумку програли сет 26-24. Відтак у підсумку 3-0, друга поразка поспіль. Ми, напевне, дуже погано психологічно настроїмося, тому що дуже важлива гра і всі нервові, ми розуміємо, що ми можемо вигравати. Після 2 поразок рівнянки налаштовувалися на перемогу у третій грі. Суперниці із СК «Балта» наміру поступатися не мали теж. Рівнянки виграли перший сет та другий – 26-24. А от в третьому довести розпочате до завершення не вдалося. Гравчині «Балти» були сильнішими – 25-22. Також суперниці взяли гору у четвертому сеті – 28-26. Все вирішилося у фінальній партії. Там дотиснути суперниць вдалося саме рівнянкам. 15-11. Це друга перемога для гравчинь Антоніни Жук у сезоні. Разом із тим, гравчиню Регіни Мегу Адріану Павлик визнано кращою гравчиною матчу вдруге у сезоні. Мені сьогодні дуже сподобалось. Нарешті така бажана перемога. Ми молодці сьогодні. Ми виконали елементи, які нам казала тренер. Ми подали подачу, зіграли прийомі. У нас сьогодні був хороший блок вже нарешті. І дівчата з «Балти», вони також показали достойну гру, боролись, але
можливо, зробили трошки менше помилок в п'ятій партії, і тому нам вдалося виграти вже. Наразі рівнянки зіграли 9 матчів у жіночій суперлізі. У них 2 перемоги та 7 поразок, а відтак 6 місце серед 7 команд. Наступні поєдинки Регіна Мегу гратиме 21 та 22 грудня проти Буковинки із Чернівців та Галичанки із Тернополя. 3 поєдинки поспіль зіграла і чоловіча баскетбольна команда «Рівне». Вперше у сезоні хлопці Михайла Переверзія виграли усі матчі у баблі. Спершу у складному та драматичному поєдинку проти Старого Луцька вдалося здобути звитягу лише за 14 секунд до кінця гри. Олександр Шепелев взяв на себе ініціативу і приніс потрібний результат хлопцям із «Рівного». Трохи остили, трохи розслабились, і друга половина була не така гарна, але потрібний момент зібралися та виграли. Далі був поєдинок проти «Київбаскету», який зараз переживає не найкращі часи. Рівняни поступилися у стартовій 10-й хвилинці 24-21, але просто змили суперника у другій чверті 23-8. Відтак на велику перерву пішли за переваги у 12 очок. Цього гандикапу вистачило, аби довести гру до впевненої перемоги 85-70. Найкориснішим у складі «Рівного» став Елайджа Джойнер, який набрав 21 пункт, зробив 7 підбирань та 6 результативних передач. Я скажу чесно, я сьогодні отримав задоволення від ігри. Попередні ігри нам не задавалися так, як ми хотіли. На сьогоднішню гру ми настроїлися, налаштувалися максимально. Ми сьогодні хотіли перемогти і забрати все те, що давала нам гра. Сьогодні основним фактором це став наш захист. Ми сьогодні працювали одною командою, розмовляли в захисті. Від захисту переходили, намагалися грати швидкий баскетбол, забити легкі кидки в швидкому відриві, ну і з цим справились. Третя гра рівнян проти черкаських «Мауп» у рамки основного часу не вмістилася. Після 40 хвилин гри рахунок був рівним 81-81. Відтак на команди чекав додатковий овертайм у 5 хвилин. Там краще себе проявили хлопці Михайла Переверзія. 13-5 і підсумкових 94-86. Рівне повертає борг і вперше у сезоні перемагає черкаських «Мауп». Найбільше користі у цій грі рівному приніс Ромео Сміт. Він набрав 19 очок, зробив 13 підбирань та 4 результативні передачі. Минула гра з черкаськими «Мавпами» також була дуже складна. На досвіді нас розклали. Ми хотіли як це довести трохи, показати, що нас також треба поважати, що у нас дійсно хороші гравці, що ми виграли вищу лігу не просто так. І я думаю, сьогодні ми довели. Це, звичайно, один тільки матч, це нічого не означає. Ще коло, плей-офф, це просто один матч. Але я дуже задоволений нашою грою, нашою енергією. Ми сьогодні були молодцями. Після 3 поспіль перемог Рівне зрівнялося із черкаськими «Мавпами» за кількістю перемог та поразок. В обох по 8 звитяг і 5 фіаско. Відтак на 2 одне третє місце станом на зараз. Хороша видалась мандрівка у Черкаси. Непрохідний другий етап Кубка України з футзалу. Рівненщина не дорахувалася відразу 4 команд у розіграші Кубка. Усі синхронно поступилися у матчах-відповідях і залишили турнір. Костопільський комфорт-сервіс на матч-відповідь до Івано-Франківська їхав після домашньої поразки 5-4. Відтак влаштовувала команду лише перемога. Втім, ще у першому таймі костопільчани пропустили 3 м'ячі. У другому таймі знову двічі довелося виймати м'яч із сітки. Втім, зуміли 2 голи і забити у відповідь. Спершу здалеку влучив Максим Переходько, а опісля елегантно перекинув суперника Богдан Скотський. Втім, останнє слово все ж було за гостями. 6-2. Комфорт-сервіс покидає Кубок України. Рівненський «Еліксус Хімік Танчик» вдома приймав хмельницький «Урбан». На виїзді команда поступилася 2-3, а відтак на домашню гру покладала чималі сподівання. Рівнянам першим вдалося забити, відзначився Владислав Семенчук. Втім, відразу господарі й пропустили. Більше того, до перерви хмельничани забили ще двічі. Відтак 1-3 після першої половини. У другому таймі рівняни забили ще двічі. Дубль оформив Михайло Трофімчук. Але цього було дуже мало для позитивного результату. Урбан забив ще 5 голів у другому таймі і з рахунком 8-3 святкував перемогу. «Еліксус Хімік Танчик» покидає Кубок України.
У Львові свій матч-відповідь провів АВ Метал Груп. Проти Галицької Здоби рівняни були єдиною командою серед усіх представників Рівненщини, яка у першому матчі перемогла. Втім, у виїзному поєдинку доля не була прихильною до команди Андрія Паршикова. Після першого тайму колектив поступався з рахунком 3-0. Ще один м'яч рівняни пропустили у другій половині. Коли здавалося, що інтрига зникла, дубль Олександра Проскуріна її швиденько повернув. За рахунку 4-2 ще один гол забили пекарі, відправивши м'яч зі своєї половини у порожні ворота гостей. Гол Віктора Чудлі на останніх секундах користі АВ Метал Груп ніякої не дав. 5-3 та виліт рівнян із кубка. У найскладнішому становищі були юнаки «Кардиналу». Матч-відповідь вони розпочинали після виїзної поразки 0-3 від «Авалону» із «Броварів». Сенсації створити не вдалося. У рівному «Кардинал-2» «Авангард» «ДЮСШ-4» поступився 0-1 і покинув Кубок України. Усі надії тепер лише на рівненський «Кардинал», який є чинним володарем трофею. Хлопці Олександра Бондара до захисту титулу доєднаються на пізнішій стадії. Квасилівський лижний акробат Дмитро Котовський для української збірної здобув уже другу медаль у цьому сезоні. Спершу Дмитро завоював бронзу на першому етапі Кубка світу з фристайлу у Руці, що у Фінляндії. А менш ніж за тиждень після цього на етапі Кубка Європи з лижної акробатики Котовський завоював золото. Наш спортсмен на 3 бала випередив найближчого суперника – швейцарця Пірміна Вернера, який минулого вікенду стояв на одну сходинку вище ніж Дмитро. Боксери з Рівненщини взяли участь у традиційному всеукраїнському турнірі серед юнаків та дівчат пам'яті боксера з Коломиї Андрія Федчука. Змагання пройшли на малій батьківщині спортсмена. Боксери із Рівненської області зайняли 7 призових місць. Золото вибороти вдалося боксерці із Дубровичини Ользі Місько. Вона була кращою у ваговій категорії 34-36 кілограми. Також кращим у ваговій категорії 90 кілограм став наш Володимир Трофімчук. Серед срібних призерів – Іларіон Кундос – 70 кілограм, Максим Нестерук – 63 кілограми, Захар Шум – 54 кілограми та Давид Барабаш. Вагова категорія – 37-40 кілограм. Серед бронзових призерів – Єгор Тесленко у ваговій категорії – 63 кілограми. Вітаємо спортсменів та бажаємо ще більше перемог та здобутків. Змагання серед рятувальників. У Рівному відбувся перший чемпіонат ДСНС України з пауерліфтингу. Участь взяли 19 команд, та це 92 учасники. Змагалися у 8 вагових категоріях. У підсумку збірна ДСНС Рівненської області посіла перше загальнокомандне місце. Зокрема, рівненський богатир Ігор Головко виступав у ваговій категорії понад 120 кілограм. Як повідомив спортсмен у себе на сторінці у Фейсбук, у пауерліфтинг він повернувся після паузи у 4,5 роки, адже повністю заглибився у стронгмен. Після повернення Ігор Головко у дисципліні жим лежачи підняв 165 та 170 кілограм. А у становій тязі 250, 256 та 277,5 кілограм. Сума дала змогу спортсмену посісти третє місце в особистому заліку. А уже через два дні рівненський богатир взяв участь у відкритому Кубку Києва зі стронгменом. За результатами 5 вправ рівнянин посів третє місце. Чоловіча гандбольна команда Рівне «ДЮСШ-4» зіграла чергові матчі другого туру першої ліги України. Підопічні Алли Шулепи-Пастушок поступилися лідерам із Запоріжжя 31-20. Втім, зуміли обіграти київську команду 29-19 та суперників із Шостки, що на Сумщині 37-17. Після 6 зіграних матчів рівняни займають друге місце серед 4 команд. У них 3 перемоги та 3 поразки. А відтак 9 набраних очок. Лідер – Запоріжжя йде без втрати очок. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом і донатити на ЗСУ. Нехай щастить!